Дональд Трамп веде вперед. В Сполучених Штатах уже порахували голоси на 3 виборчих дільницях. Трампа підтримали 32 виборці, Клінтон – 25. Першими проголосували 3 невеличкі містечка в штаті Нью-Гемпшир. За традицією, дільниці тут відкривають опівночі. У містечку Дисквіл ноч із голосуванням і підрахунком впоралися за кілька хвилин. Тут лише 8 мешканців. 4 за Клінтон, 2 за Трампа, 1 за лібертаріанця Гаррі Джонсона. Я проголосував за Гіларі Клінтон. Обрав менше лихо з-поміж двох. Я за Гаррі Джонсона з лібертаріанської партії. Республіканці розчарували, демократи також на ліпший варіант. Нехай буде якась інша партія. Останні виборчі дільниці на Алясці зачинять о 8 ранку за київським часом. Утім, очікується, що на цю годину прізвище нового президента вже буде проголошене. У США голоси рахують комп'ютери, тому від 2000 року в американців не виникало сумнівів щодо результатів. Влада на всіх рівнях виявлятиме будь-які незаконні дії. Ми ретельно моніторимо всі виборчі дільниці і про будь-які підозрілі випадки одразу ж повідомляємо правоохоронні органи. Нині водночас існує і електронний спосіб голосування паперовий, проте навіть друковані бюлетені вставляють у сканери. До всього, якщо виборець помилився, наприклад, позначив одразу два прізвища, машина повідомить про це і дасть змогу виправитися.